8:30 на годиннику в ефірі «Поділля Центр», випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! Святкова лінійка з нагоди початку навчального року у Хмельницькому відбудеться 3 вересня. Нагадаю, традиційно такий захід проходить 1 вересня. Навчальні заклади самостійно обиратимуть час і форму проведення урочистостей. Про це повідомила заступник директора Департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Світлана Губай. Заклади загальної середньої освіти самі обирали день, коли вони розпочнуть навчальний рік. Так, у місті Хмельницькому майже всі заклади загальної середньої освіти розпочнуть навчальний рік святом першого дзвоника 3 вересня. Кожен навчальний заклад обирав для себе місце та час проведення урочистостей. Вони можуть бути як у вигляді квестів, особливих уроків, цікавих флешмобів. Тобто це не обов'язково має бути лінійка, а кожен заклад для себе обирав традиційну чи нетрадиційну форму проведення. Двоє хлопчиків та одна дівчинка народилися вночі у Хмельницькому міському перинатальному центрі, повідомила чергова акушерка закладу Лідія Ланкевич. Найменша вага немовляти – 2 кілограми 850 грамів, найбільша – 4 кілограми 50 грамів. Конкурсні пропозиції претендентів на єдиного оператора з електронного квитка у Хмельницькому прийматимуть до 7 вересня. Переможця, який впроваджуватиме цей проект у громадському транспорті міста, визначатимуть 12 вересня. Про це повідомив заступник Хмельницького міського голови Андрій Бондаренко. Основні вимоги – це те, що в місті Хмельницькому це має робитися не за рахунок коштів бюджету, не за рахунок кредитних коштів, а за рахунок коштів інвестора. Тобто єдиний оператор, який зайде на цей ринок і буде впроваджувати електронний квиток, він буде, ну, так просто кажучи, відбивати свої гроші за рахунок того, що буде брати відсоток за касове обслуговування, оплати проїзду. Відповідно, два критерії, які ми ставимо перед переможцем. Переможе той, хто запропонує найменший відсоток за операції розрахункового касового обслуговування по придбанню квитка. І другий – це терміни впровадження електронного квитка. Що дасть запровадження електронного квитка у громадському транспорті Хмельницького, дивіться у наших наступних випусках новин. Допрем'єрний показ українського фільму «Таємний щоденник Симона Петлюри» відбудеться сьогодні о 19-й годині у кінотеатрі імені Тараса Шевченка. Це історично-біографічна стрічка режисера Олеся Янчука. В основі кінокартини розповідь про період життя головного отамана військ Української Народної Республіки та лідера директорії УНР Симона Петлюри, коли він перебував в еміграції у Парижі. Хмельницький – перше місто в Україні, з якого розпочнеться допрем'єрний показ фільму. Про це розповіла директор кінотеатру імені Тараса Шевченка Ольга Брижань. Саме з міста Хмельницького стартує промотур і допрем'єрні покази історичної драми Олеся Янчука «Таємний щоденник Симона Петлюри». Власне, чим особливий даний показ? Тим, що всі жителі, гості нашого міста, які прийдуть на нього, матимуть змогу поспілкуватися з творцями стрічки. Власне, по завершенню показу відбудеться зустріч з творчою групою. Загальнонаціональна прем'єра українського історично-біографічного фільму «Таємний щоденник Симона Петлюри» у кінотеатрах відбудеться 6 вересня. Це була остання інформація цього випуску. Побачимось!